Тарас Тополя народився в Києві, а не в Рівному, як пише Вікіпедія, 21 червня 1998 року. 10 років учився грати на скрипці. Продовжувати кар'єру класичного музиканта не став. Вищу освіту отримав в Академії МВС України. Міг би стати юристом, як батько, але обрав свій шлях. У старших класах школи зібрав музичну групу, яку можна вважати прообразом гурту «Антитіла». У 2007 році колектив узяв участь у проєкті «Шанс». Не переміг, але мав схвальний відгук від Кузьми Скрябіна. Потім на концерті пам'яті Кузьми гурт «Антитіла» переспівав його «Люди, як кораблі». Одружений, має двох синів – Марка і Романа. Каже, що не проти ще й доньки, але трохи згодом. Дружина – співачка Олена Кучер-Тополя, відома як Альоша. Тарас Тополя має безліч родичів за кордоном, але вважає, що він потрібний Україні, а вона – йому. Активно займається волонтерською діяльністю на підтримку армії, але останнім часом не робить це публічно, нарікає на маніпуляції. Пише музику для кіно, але в актори йти поки що не хоче. Вітаю глядачів 9 каналу, в ефірі наш проект «Пані та панове». Мене звати Ольга Владимірова, і сьогодні в мене в гостях пан Тарас Тополя. Краще не пан, а просто друг, знайомий, не знаю, колега. А що, не подобається звертання пан? Ні. Чому? Ну, воно якесь пафосне занадто, мені здається. А як в Україні звертатися? Ей, уже ж не скажеш, якщо ти не знаєш людину. Приятель. Ей, приятель. Нормально, добре. Шановний, до речі. Шановний. Шановний. Добродій. Друже. Добродій, класне слово. Добродій, прекрасне. Прекрасне. Ну, якось, це, знаєте, звідкись з феодальщини щось мені попахує. Добре. Ну, так називається наш проект. Ну, тобто, ви розумієте, що це якісь тоді цікаві... Тоді побуду паном. якісь цікаві люди, да, це можуть бути жінки, чоловіки. І така назва, просто щоб легко було в ютубчику знайти. Там пані, панове, Тарас Тополя. Все. Домовилися. Ви народилися в Рівному? Ні. Ні? А як що це пишуть? Ну, це Вікіпедія. Я не можу зрозуміти, чому. Хтось так, видно, де знає. А звідки це взялося? Хтось, видно, написав колись, що я народився в Рівному, а я народився в Києві на Подолі. Власне, там і виріс все життя. Це в столи... Я столичний парень. Взагалі це все міняє зараз. Так? От просто я так налаштувалася, думаю, Тарас Тополя з Рівного, зараз буду запитувати, як там Західна Україна. А можете мене запитувати? Як йому вдалося поміняти свою західняцькість на східняцькість, центральність? Взагалі, страшно. Бачу, тому, от, власне, я одразу дам відповідь, якщо можна ж на тип. Можна на тип. От одразу дам відповідь, що я просто народився в Києві, і, в принципі, я їздив і на схід, і на захід. І розумію, якби, і той менталітет, і той, він відрізняється трохи тому. І в музиці це так само є. І Західну Україну люблю, і Східну Україну люблю, і на півдні буває. Угу. В силу своєї професії, по суті, якби, спілкуюся з багатьма людьми. Змінити Вікіпедію не хочеш, що ти не народився? Не знаю, я, чесно кажучи, ніколи не правив нічого там. Ну, спробую після цієї програми, бо вже, до речі, часто мене питають, як там Рівне? Кажу, ну я ж не з Рівного, з Києва. Добре, столичне дитинство, так? На Подолі, ну, Подільське, Поділ взагалі в Україні, в Києві це таке особливе. Ну, улюблене моє, улюблене? Улюблене моє територія Києва. От по енергетиці, по всьому. Угу. Це моє місце. Багато їздиш додому? Тягне? Ну, я ж постійно повертаюся додому з турів. Постійно мене не стільки Поділ тягне, наразі я вже не на Подолі живу, а стільки тягне сім'я, родина. От навіть ситуація, наразі я, по суті, міг залишитися вчора у Дніпрі. Бо я вже проїжджав Дніпро, з мене вже сміялися сьогодні мої друзі в рамках однієї з поїздки. Проїжджав Дніпро, але кажу, ні, я хочу повернутися додому, принаймні хоча б на пару годин побачити дружину, поцілувати зранку дітей і вирушити назад в Дніпро. Тобто я зі Східної України поїхав в Київ, а з Києва назад сюди. Ідеальний сім'єний. Ну, не ідеальний, просто мене тягне додому. От, і... Ну, це ж не ідеальний, знаєш, я в свої таракани в голові. Ну, значить, щасливий. То однозначно. Так. Тому що така є формула щастя, це коли ти з радістю йдеш на роботу і з радістю повертаєшся додому. Ну, іноді, звичайно, весна вже вдома. Енергетично непросто, коли двоє дітей. Я розумію жінок, яким важко. От, але все одно, це ж ти не бачиш там півдня своїх дітей, вже починаєш сумувати, вже намагаєшся рватися туди.
Угу. Ну, мені здається, це почуття знайомі багатьом, не лише мені. Є такий письменник, блогер Артем Чапай, він пішов у декрет. Не хотів би повторити його подвиг. Оскільки ми офіційно з моєю дружиною ніде не працевлаштовані, ну хоча вже працевлаштовані, але по суті, знаєте, це як в тому анекдоті, що збирається сім'я десь в селі, родина, там бабусі, дідусі, двоюрідні, там сестри, брати, значить, і приїжджає артист із столиці, сідають за стіл, вони, значить, їдять там на все, що наготовано. Там, ну, як правило, це ж на Пасху збираються там, да? От, і всі ж питають, а ти там, а я там на заводі, там, а ти я там ще там, а ти хто? Ну, я от артист, там співаю там. Ні, ну це понятно, а працюєш де? Тому я якби офіційно не працюю, і тому якби мені нікому в декрет відправляти. І ми чергуємося. То я, то Олена допомагають. Бабусі, дідусі, без них би ми просто би загнулися, звичайно. Тому що треба увагу приділяти дітям. І в цей період непростий такий, поки вони ростуть, поки вони, по суті, їм нічого більше не потрібно, а твоя увага, то її треба давати. Намагаємось. Угу. Це не просто. Ну, бабусям і дідусям, я думаю, теж це приємно, в принципі. Приємно, їм довіряють. Та, приємно, але це теж досить нелегко, особливо, коли вони там сумують за мамою. А їм підсовують бабусь. Тому... Ну, це така квінтесенція мами, бабуся, та, насправді. Ну, бабусі у нас насправді золоті. Ти один в своїй сім'ї, та, в батьківській сім'ї, один син, егоїст? Та. Ну, всі ми егоїсти, знаєш, хтось більше, хтось менше. Ні, ну я здоровий егоїзм. Ну, я, мабуть, здоровий егоїст, хоча буває так само трохи зашкалює. Я просто ріс в... Мене так виховували, що, ну, хоча я ріс і один, але мене особливо не балували в дитинстві. Ну, зважаючи на ті часи непрості, які були, а потім, коли вже стало трошки легше, там, і з фінансами, з усім, все одно, якби, вмію там цінувати речі і якісь досягнення, якісь факти в своєму житті, цінувати людей. Це були 90-ті, так? Да? Ну, я ріс 90-ті, потім 2000-ні, вони так само там не легші були. Ну, відносно все, звичайно, так, але тому я вмію ділитися. Я вчую зараз дітей своїх так само ділитися, вони ревнують, звичайно, що борються за нашу увагу і любов, але два пацана треба вчити, якось потихеньку вчимо. Угу. Хто твої батьки? Вони мають відношення до музики, до мистецтва? Ні. Ні. Ну, як мама вміє співати. От, ну, всі українці трошки мають відношення до музики, я так думаю. Моєму батьку важко співати, дивіться. Батько юриспруденція, він закінчив університет Шевченка, працював в правоохоронних органах досить довго. Він закінчив свою кар'єру в Міністерстві внутрішніх справ в Києві. Моя мама викладач і, власне, вона наразі вже досить довго проживає в Америці, в Нью-Йорку, але вона кандидат педагогічних наук. Mm-hmm. І, власне, от, наразі займається вона редактор газети в Нью-Йорку, Союз Українок Америки. А тут... Українська газета? Українська, ну... Україномовна. Україномовна, але mm-hmm. там і англійської статті mm-hmm. так само. Тобто це не та бабуся, яку ви можете підсунути внукам, так? Так, це та бабуся, яка, на жаль, вона дуже переживає за це, що от ростуть внуки, і вона не поруч, так як вона би постійно могла би бути. Але я їй кажу, що ти знаєш, що твій час прийде трошки пізніше, коли вони трошки стануть самостійніше, і ми будемо відправляти їх туди, в Америку, до тебе. Вона живе там з чоловіком, якби мій відчим, по суті. Mm-hmm. От, відправляти туди до вас, і будеш виховувати, все ще настане твій час, а поки що відбувається Олени мама, от, мій батько, його дружина, ну і навіть прабабусі. Вистачає, вистачає уваги. От, тому от така в мене родина, і, власне, тобто я ріс в, ну, досить інтелігентній сім'ї, але я знаю, що таке... Дисципліна. Да, дисципліна, знаєш, що таке земля, знаєш, що таке там пробити гвіздок чи щось таке. А що на землі вмієш робити? Ну, що, як всі, сапати? Традиційно, там можу і картоплю саджати, і витягувати її там, і косити, можу більш-менш. Тарас Тополя вміє саджати картоплю, клас. Да. А Тополю саджав коли-небудь? Колись, коли ми тільки познайомилися з моєю майбутньою дружиною, от, я їм привіз після перемоги на Євробачення
подарунок чи якусь тую в горшечку. От там вони мені навзаєм потім привезли гілку тополі в горшку. Вона, звичайно, що не прижилася, бо ну не так. Спроба була. Але спроба була, принаймні формально вони мені подарували. Але так, власне, тополю не саджаю. Думаю, що процес посадити дерево треба, щоб діти виросли. І от уже з ними там. Щоб вони свідомо це робили. Тобто неважливо, в якому порядку ти будеш робити, саджати дерево, народжувати сина, будувати хату, да? Ну, так. Все одно. Якби, на щастя, там вже синів двох народили, своє помешкання є, ну, залишилося виховати людьми їх. От. А дерево посадити, це завжди встигнеш. Не? Ну, дерево це може бути така умовність, певна, такий символ. Може, це буде родинне дерево. Я знаю, дерево, у мене, наприклад, в дворі, там, де я ріс, то посаджена була верба. Я знаю, що її посадив там наш сусід, коли народився син. І от, власне, коли його син уже виріс, він всім розказував, це верба посаджена моїм батьком, коли я народився. А ким ти хотів бути в дитинстві? Я завжди музикою займався. Що, прямо от народився і все? 6 років, от скільки я свідомо себе пам'ятаю, я займався музикою. Я не був таким музикантом, от прямо музикант, знаєш, як із пробірки, знаєш, там, от дивіться, оце рафінований такий. Тобто я собі займався багатьма речами, в тому числі музикою. Я з 6 років грав на скрипці, потім там грав в скрипічному ансамблі, співав в хорі. В якийсь момент почалася група вже. Боже, я зараз, виходить, розмовляю з людиною, яка має ідеальний слух. Ні, в мене не абсолютний слух. Не абсолютний. А кажуть, що у всіх скрипалів ні, в мене гарний слух. Випрацьовується мене, абсолютний мене слух. Гарний слух, але абсолютний слух – це якщо ти досиш, наприклад, ноту, та, будь-яку зіграєш, я тобі назву, яка ця нота звучить, я не вмію так. Хоча можна було, мабуть, натренувати, але інтонувати я можу, якби фальш чую. І це дуже важко для вуха. Ну, важко, коли ти чуєш, що хтось фальшиво співає чи грає, але ти все звикаєш. Ну, скрипка – це теж така дуже дисциплінарний такий інструмент. Це шматок роботи. Щоб навчитися грати на скрипці, треба досить довго, багато годин витратити, щоб грати гарно. І до того, ну, скрипалі ж не є надто, скажімо так, популярними, да, в компанії. Популярний завжди там гітарист, наприклад, да? Ну, або та, там барабанщик. Я це, ну... та, знаєш, я це почав вже відчувати на собі. Коли там я в дитинстві ходив там ще там в початкову школу, то ну грав на скрипці, якби там особливо. А потім вже коли почались якісь там футболи, потім якісь комп'ютерні клуби, дівчата. Ще ж, то, звичайно, скрипка не була в фаворі. Ну так, у дворі ж не дістанеш раптом скрипку, там, знаєш, і там Цоя там не злабаєш. І плюс воно все виглядає, знаєш, якісь академ-концерти, або я на конкурси їздив, це біла сорочка, штани. Класична музика, це не є якби тренд серед молоді, не був тоді, і ну і наразі він не є, але скрипка мені дала якби багато чого важливого. Тобто і високо тримати підборіддя, да? Ну, високо тримати підборіддя в тому числі, крім того, ну, якби знайомство з світом класичної музики, от. Загальну ерудицію, певно. Ну і чисто там фізично моторика пальців, особливо пальців лівої руки, от, вона дуже розвивається гарно на скрипці, і вона впливає потім і на розумові здібності. Це, до речі, доведено. Так само, тому я раджу всім, хто дивиться, не лише скрипка, а в принципі все, що розвиває моторику пальців, а музичні інструменти їх розвивають. Скрипка точно, або, наприклад, саме фортепіано, чи там бандура, не знаю, кому цікаво, то воно розвиває... Струнні і щіпкові. Струнні, да? Щіпкові. Добре, ну, отже, скрипка. Ти в певний період відчув, що ти, це не є там популярне, да, наприклад, це не є там фронтменство якесь, це не є увага там дівчат, скрипка. І що? І ти пішов в попсу якось, чи ні? Ні, воно... не пов'язано з тим було. Скрипка закінчилася сама собою, коли закінчилася шкільна програма. Плюс я ще зверху шкільної програми, здається, один чи два роки я. Бо шкільна програма по скрипці, вона 7 років, здається. Я скрипкою займався 9, майже 10. А потім просто... Ти пішов в скрипічну аспірантуру? Ні, я не пішов. Ну, хоча пропонували піти там в школу Лисенка, це у нас є музична школа, якби. Я не пішов, я закінчив загальноосвітню школу. Гімназію в центрі на прорізній гуманітарну гімназію. І потім два роки я там 10-11 клас уже скрипкою не займався.
готувався до вступу. Більше я закінчив юридичний вуз, академію внутрішніх справ, поступав в академію внутрішніх справ, закінчив університет, але в школі, от, власне, з якогось моменту, коли в мене закінчилася моя музична програма музичної школи, от я пішов, ну я вже на той момент займався колективною творчістю іншою, на кшталт музики і гурту «Антитіла», і от в мене вже почалась тоді історія. В підвалі моєї загальноосвітньої школи, гімназії моєї, ми зібрали групу. На школі висить якась меморіальна табличка або на підвалі тут я проходили, думаю, що, перші репетиції Тараса Тополя Гурта. Можливо, колись повісять. От, але вони знають, тобто вчителі знають, що антитіла починалися в підвалі, особливо ті вчителі, які допомагали нам тоді. То не були антитіла, якби, то було просто тіла, група. Просто тіла. Група, да, ми називалися якось. От, але там були не стільки навіть репетиція, просто така тусовка. І я скажу, що ніколи я не страждав від браку от уваги зі сторони дівчат, навіть коли грав на скрипці. От, тому що я, знову ж таки, вчився в досить такій інтелігентній гімназії, де, незважаючи ні на що, якби була повага до не просто до скрипки, а до того, що ти от чимось якби таким цікавим займаєшся, що в тебе є хист і талант до чогось, скрипка там, чи шахи там, чи ще щось. Всі якби мали якусь таку свою фішку. А пішов у цей виш через тата? Чи хотів? Я пішов у виш. Чи ти ще не знав, чого хотів? Юриспруденції, я точно розумів, що незважаючи на те, що мама в мене математик, я не люблю ні алгебру, ні геометрію, ні, в принципі, от точні науки, ні хімію, ні фізику. Мені вони важко давалися в тому плані, що я дуже лінива людина. Я не можу робити ту роботу, яка не приносить мені задоволення довго. Тобто я можу над собою якісь маніпуляції робити, примушувати себе до чогось. Але якщо я не відчуваю хоча б мінімальний якийсь кайф від того, що я роблю, то це все просто приречене на провал. Ну, це нормально. Взагалі, ну, люди, знаєш, які займаються не своїми справами, вони хворіють. Так, знаєш, маса людей, які роблять справу, яка їм не подобається, із року в рік, а часом навіть все життя. От я не із таких людей, тому одразу мама, на щастя, це зрозуміла, вона трошки там намагалася все-таки якби витягнути з мене цю любов до чисел. Не вийшло. І тоді зрозуміли, що ну все, Тарас у нас гуманітарій. Але раз гуманітарій, то що це? Або мови, да, або юриспруденція, або музика. Там, да. Ну і, власне, коли приймали рішення, в який університет поступати, то вирішили так, що ну, музика, якщо мені це дійсно цікаво, то, власне, маючи мої дані і мої навички, які я набув за попередні роки, я зможу себе зреалізувати. Тобто не обов'язково вища музична освіта. Тобто я не планував там йти серйозно там, в класичну школу, потім в консерваторію там, чи десь в оркестрі грати. Якби мені не було то настільки цікаво. Хоча, в принципі, якби настояли, можливо, би і пішов би. Але от шлях такий, що музика музикою, але диплом там юриста давай мусиш отримати. І, власне, право мені давалося досить гарно. І до сих пір, якби я знаю, де що шукати, які закони застосувати, якщо потрібно. Звичайно, що я майже не користуюся цими навиками. І якщо бути відвертим, то особливо договори не читаю прискіпливо. От. Але, в принципі, якби не музика, то, мабуть, що я би заробляв на життя юриспруденцією, можливо, адвокатською діяльністю, щось на кшталт того. Ну, з тебе був би непоганий адвокат. Не знаю, не факт, тому що я людина дуже правдолюб. Як це, знаєш, як це мене мама назвала Тарасом, видно, щось від Тараса Григоровича Шевченка є таке бунтарське в мені, я дуже ненавиджу несправедливості. Хоча знаю, що світ несправедливий сам по собі, в принципі. От. Але от якби знати, що я захищаю людину, яка дійсно скоїла злочин і винна, та я знаю, що він є злодій, там, наприклад, що він вбив чи зґвалтував, чи споплюжив щось, я б не зміг би його, от, знаєш, з душею захищати. Ти безкомпромісна людина? Компромісна. Ми всі рано чи пізно йдемо на якісь певні компроміси. Безкомпромісна – це типу, знаєш, смерть, вона без компромісів. Немає все. От, тому я людина компромісна, але головне, щоб по життю, якби, коли ти йдеш на компроміс своєю совістю, один раз, ну, може бути, час від часу, ну, ще припустимо. Коли ти стаєш системою, то це вже все. Бо це вже або профдеформація, або ти просто як особистість поламаний. Ну, і компроміс від компроміса відрізняється. Так, звичайно, є ж всі все відносно в цьому світі. Тому стосовно от адвокатської діяльності, мабуть, що я би, можливо, і зміг би йти на компроміс своєю совістю заради захисту людини, да,
і заробітку. Але мені було б це важко робити, можливо, б і з цього толку б ніякого не було. То ти не працював адвокатом? Ні, я б, мабуть, би, якщо і працював, я б працював би в юриспруденції, в якійсь іншій сфері. А можливо, взагалі не працював в юриспруденції. Насправді, ну, заробляти гроші можна іншими справами, не будучи, не маючи конкретної професії. Особливо в нашому світі зараз, коли ще там років 5 тому ми не могли подумати взагалі, що можливо таке, я не знаю, як СММ-чик, да? А зараз це є, типу, хто його, коли міг виховати в університеті. Там тестер, наприклад. Тому якби заробляють зараз ті люди, які можуть адаптуватися до запиту суспільства на якісь послуги і надати їх коректно і якісно. Тому не був би музикантом, був би кимось іншим, але думаю, що би знайшов би себе, тому що ну, ці якості, які мені батьки заклали, то вони якби реалізували в якійсь іншій сфері. З підвалу вийшли антитіла, в принципі, все-таки, да? Це була та сама група, яку ти починав. Тобто зараз це продовження того, чи це щось кардинально інше. Я розумію, що ти виріс там і музично, і мізками, і досвід, і люди інші поруч з тобою, але це та бурулька, яка зараз розпустилася? Ну, фундаментально, то принципи залишились ті самі. Я ніколи собі не дозволяв в творчості, дозволяв це в побуті. Тобто я можу іноді шуткувати досить брутально, я можу іноді казати якісь речі. Та ладно. Я іноді можу казати якісь речі, які, знаєш, на грані там, та? І якось вести себе досить нахабно, і відповідати на хамство хамством. Це все навики життєві, які набуті. Коли ти проходиш школу... Тобто це набути вже, набуті речі. Ну, і в принципі, я ж не під пробіркою ріс. Я спілкувався з пацанами в дворі нормально, і там, я можу і постояти за себе, і можу і розказати, коли хтось хоче щось почути, от, на тій мові, на якій він хоче почути. Тобто все це є, тому що, як мінімум, я ріс в такий час, а як максимум, незважаючи на те, що я здебільшого був такий досить інтелігентний середовищі, от, я спілкувався з різними людьми. А потім Академія внутрішніх справ – це взагалі якби така лабораторія. Там є і субординація, там є і неймовірно картатий конгломерат людей з різних регіонів країни, різних прошарків, різних фінансових якихось статків, розвитку розумового, психологічного. Модель все, світу. Так, там реально модель світу, причому вона така замкнена на території, на закритій території. І там за 4 роки пізнаєш багато чого. І вчишся, якби закалку виробляєш. Але, в принципі, моє от головне, на чому я стою, це, власне, є та внутрішня якась така... Внутрішнє розуміння того, що, наприклад, хамство і жлобство ні в якому разі не хочу транслювати через свою музику. І це було з самого початку. Тобто ми ніколи не писали пісень якихось на кшталт там, ну там, важко зараз перевести, якийсь сектор газу чи ще щось. Тобто завжди в ліриці у антитіл. Це зараз антитіла, або раніше це була там якась інша команда, з іншою назвою, але завжди автором тексті був я. Завжди в ліриці є якась метафора, є якась ідея, суть, і вона є розумна. Ну, принаймні, я намагаюся так, і світла в чомусь. Є якийсь поет чи поетка твої улюблені, от які, наприклад, співпадають з твоєю лірикою? Ну, по бунтарству то Стус. Але так, я не люблю читати поезію, якщо буду відвертим. Мої, наприклад, лірику мою важко перекласти на вірші, вона здебільшого тільки під музику сприймається і рима складається. Тому от з того часу лишилося, власне, це розуміння, що... І воно так і продовжилося. До нас на концерти приходять бабусі і приводять своїх внуків. До нас на концерти приходять... Або внуки бабусь. Або внуки бабусь, так. Або мами з цілими сім'ями. Я бачу, як в рядах сидить отак 6 людей. Мати, батько, там 2 дочки, тобто бабусь. Тобто ви така сімейна, тобто ми сімейний група, гурт? Група, яка не несе бруду в мізки, яка не несе якби шлаку, не зашлаковує мозок брутальним чимось. І це було з самого початку. От, скільки я себе пам'ятаю, завжди я вважав, що пісня – це є якби ретранслятор чогось. Пісня повинна підтягувати людину на якийсь рівень вище над нею в чомусь, наскільки я це можу. І це з того моменту йде. Форма міняється, тобто і музиканти міняються, і подача, і обрамлення музичне міняється. Але от оця суть така, в чомусь благородна, вона йде крізь всю
музику антитіл. Ну, ви така, ну, як на мене, може, я там помиляюся, ви така малопонтова група. Тобто ви не продукуєте, мені здається, або мало продукуєте чогось такого, що привертало увагу до вас додатково якусь. Ну, у нас... Вам це не цікаво, ви цього не вмієте, ви цього не хочете, що відбувається? Знаєш, ми і не тусуємося особливо. Знаєш, якщо брати стандартне там життя публічної особи в Києві, то це якісь постійні заходи, відкриття, там, такі тусовки. Можна, по суті, не вилазити. Кожного вечора можна десь бути, особливо в Києві. Був замечен, був замечен, там дав якесь інтерв'ю, там ще щось. З цікавою дамою. Я вважаю, та, що абсолютно пуста трата часу. Абсолютно. Ну, просто це не є мої цінності по життю. У мене найдорожче, чим ти старше стаєш, це твій час, який ти. Не стільки гроші, тому що гроші – це похідна від того часу, який ти тратиш. От для мене найдорожчий – це час. І в мене є варіанти, там, де його витратити, на що його потратити. То це, звичайно, наразі от сім'я. Сім'я – це саме головне, і поруч команда. І от у нас, якщо або ми працюємо на студії, або ми в турі, або ми займаємося там продакшеном музики чи відео, щось конкретно пов'язане з роботою групи, або ми в сім'ях. От. Тому... Дом – робота, робота – дом. Так, от і щось із тої серії. І тому, от, знаєш, видумувати якісь скандали, десь там бігати, стрибати в камеру, чи намагатися шокувати, щоб про там щось писали про нас. Ніколи ми до цього не прагнули. Хоча іноді час від часу таке от виникає, наприклад, ну, мені не важко там набити комусь лице. Та, і, наприклад, про це можуть написати чи зняти, там, щоб якусь, зробити якусь штуку, там, про яку... але я не бачу смислу. Там, для чого? Типу, піар ради піару нам не цікаво. А потім так, та людина ще й прославиться, скаже, мені набив лице сам Тарастополя. Може, та людина, треба вибрати когось ще крутішого, ніж ти. Мені здається, що в твоєму імені вже заклали трошки твоє майбутнє. Тарастополя, тато, ти тато. Я мені здається, пишаюся цим, так. Да. Ти помічав це? Ні, до речі, це... Це вперше. Да, ну, я просто так помітила, да, я люблю такі збіги, я думаю, що це не збіги. От зараз ти тато, тому що про що б ми не говорили, ти повертаєшся до сім'ї, тому до дітей. Тому що, так, воно якби десь на підкірці, тому що... В якийсь момент появився основний смисл в житті. Звичайно, крім любові до коханої дружини, крім любові до такої вселенської любові до людей, є саме головне – це те, що тебе продовжить завтра, це твої діти. І треба наразі в них вкласти увагу, увагу, увагу і ще раз увагу, щоб вони потім… В якийсь момент років 13 йому вже не потрібна буде моя увага настільки, йому вже потрібні будуть якісь інші речі. А поки от... Але в нього буде до 13 років Але в нього вже буде накоплений оцей портфель любові. От скільки ми, я не знаю, ми постійно обіймаємося з сином, і мама постійно з сином, і ми ніколи не обмежуємо в цього в проявах. Тобто, здавалось би, не хлопчача така справа, там цілуватись, обійматися. Але нормально. Але ми постійно, тільки в нього є якесь бажання завжди. Взагалі тактильні оці речі, це дуже важливо. Особливо на перших, на перших порах життя дитини він відчуває шкірою. Його треба гладити, його треба пригортати, він має відчувати тепло. І це все потрібно давати в силу професії. Бо цього мало виходить, тому що у нас в силу своєї професії ми постійно десь подорожуємо, гастролюємо. І от вони спраглі до цієї уваги. Тому в мене все крутиться навколо того, знаєш, коли все питають, а саме головне ось воно, це додому. Я знаю, в мене теж два сини. Колись Ден Макафферті сказав мені, що єдине, про що він жалкує зараз, це про те, що він не бачив, як росли його діти, насправді. Я вірю. Коли людина за 60 тобі вже це каже, то ти розумієш, що це вже ну, таке дійсно вистраждене, і це той висновок, який він може свідомо зробити. Тому ми не будемо робити його помилок тепер. Ти не хотів дівчинку? Я відношу до цього так, що як стається, так і стається. Дав Бог двох синів, клас. От, можливо, прийде час. І ми якось підготуємося до дівчинки, до третьої, але думаю, що років через 5, бо трошки треба видихнути. А що каже Олена? Вона не проти. Але не зараз. Ми всі розуміємо об'єктивно, що треба, треба поки що приділяти увагу двом синам. Є одна тема, в якій ти точно завжди і часто даєш привід для новин – це волонтерство.
Це волонтерство, це підтримка армії, це підтримка вояків, це підтримка поранених. Взагалі, якщо забити в пошуковий тополя, так, то крім музики, обов'язково вийде ця тема. З чого для тебе все почалося? Все почалося взагалі з евакуації Крим. Я не беру сюди там якісь благодійні наші виступи до Революції Гідності і до всіх тих подій, які сталися потім на Сході. То таке, знаєш, там благодійний концерт там, це не є настільки, там, я вважаю. Ну, взагалі, для антитіли, для тебе це нормальна тема, вона... Нормально, наразі ми себе обмежили трохи від цього, тому що дуже багато вже спекулюють на тому. Нам чи не кожен день звертаються з якимись благодійними акціями, багато дуже... Ну, треба фільтрувати, да, складно. Багато дуже організаторів просто некомпетентних, багато дуже прикривають свою діяльність цілями, які не відповідають якби, заявленим. То я це не беру в рахунок, тобто ми там беремо з 14-го року, там весна 14-го року, коли почалася анексія Криму. І от, власне, ми розробили евакуація Крим. Це ініціатива, яка мала на меті в разі загострення військового конфлікту, щоб діти і жінки змогли допомогти дітям і жінкам з півострова Крим перебратися на материкову Україну. Тому що я об'єктивно розумів, що в разі великого потоку людей просто залізниця б не справилась, ну і, власне, шляхи, автошляхи так само б не справились. І тому ми зробили такий штаб в Херсонській області, штаб у Києві, які в разі чого могли розгорнути пункти обігріву, там госпіталі, якісь логістичні пункти для роботи з умовно там, тимчасово переміщеними людьми. На цього не сталося, на щастя. На жаль, Крим віджали, на щастя, збройного конфлікту відкритого не сталося, як ми наразі розуміємо. Тобі тоді було 25 років. Ти мені зараз такі речі розповідаєш, як така, знаєш, ну, як то кажуть, умудрена людина з великим досвідом якихось таких подій. Звідки тобі це? Це просто логічно, ти починаєш мислити, і якби на той момент вже була там команда людей певна, яка могла реалізувати цей проєкт. Цього не сталося, і ми переключилися на допомогу військовим. А допомогу військовим почалася 72-га бригада, в ній інженерно-саперна рота, в ній служив і до сих пір якби на контракті служить родич Сергія Вусика. Угу. Ну і відповідно там і друзі його, і це була перша їх прохання до нас, це були перші, по суті, перша хвиля мобілізації. Хто пам'ятає, Дніпропетровську пам'ятає, що виїхали незабезпечені, не те, що виїхали, виповзли з тих ангарів, техніка не їхала, захист, засобів захисту не було. Тоді... Води не було просто. Я вже не кажу про захист. Ситуація води була не дуже було, жахлива. То, по суті, якби можна перелічувати. Голі босі. Да, ці всі прогалини, там, вони були тотальні. От, і вони звертались до багатьох, і ніхто не, ну, ні в кого не виходило, якби закрити їхні потреби. На черзі, якби вони вирішили просто, типу, з тої серії, що ви публічні люди, ви там в телевізорі, поможіть, будь ласка, дайте кліч нам щось зібрати. І так ми почали, а потім уже як сарафанне радіо це все розрослося, і ми розуміли, що маючи певний оцей ресурс публічності, відвертатися і не реагувати або робити вигляд, що реагуєш і нічого не робити, не маємо, ну. Це не відповідало нашим моральним життям. Відморозитися не вийде. Не вийде. Ну і не могли ми просто, ну не можна було б спати спокійно. Тим більше тоді такі новини йшли, це вже настав період, вже потім і градами почали крити з території Російської Федерації. І, а вони ще, пам'ятаю, стояли на такій місцевості, що не окопатись навіть, там метр в землю і просто граніт. І вони, пам'ятаю, перший запрос був, по-моєму, на 50 бронежилетів. Я не знаю, я з жахом думав, як ми зберемо на це гроші. Але якби очі боялися, руки робили, і пам'ятаю, що ми тоді зібрали. Завдяки нашим підписникам в Фейсбуці, завдяки нашим друзям, журналістам в Києві, в Україні, це все стало можливим. І потім, якби цей вже каток от, волонтерства, він запрацював. До нас почали долучатися інші небайдужі, Катя Нічаєва, яка наразі є директором нашого фонду. І от, фонд існує зараз, так? Фонд існує, більше того, от, їздимо, я
нещодавно вернувся звідти, ми відвозили, нам із Чикаго прийшла величезна посилка, яку ми відвезли в 5 точок, розвезли по сходу. Фонд існує, постійно працює, просто менше афішується це, тому що ну, люди зморилися від цієї інформації, від цього фону військового інформаційного. І не так активно допомагають, але фонд працює і постійно здійснюємо. Ти повернувся звідти. Зараз ситуація змінилася? Рівня, ну, я скажу, я ніколи якби не це не обманюю. Ми приїхали по там, були в Авдіївці і по суті там і в приват майже під промзоною туди там далі не пускають. Ну досить спокійно. Ми ж днем їздимо, якби, але постійно, от яка ситуація? В 3 години ОБСЄ збирає манатки, їде на свої бази. Починає сідати сонце, і у них починається ця війна. Я питаю хлопців, от смисл якби, цих перестрілок, якби вони валять там по опорникам один одного. От, ну, ну так от. Вони насипають, ми насипаємо. Там якась іде позиційна війна, віджимає там 100-200 метрів плюс-мінус, але якби тотально все заморозилося. Але ну, звичайно, що солдати гинуть від цих от. АГС працюють, міномети працюють, все це там є. Ну, в тебе нема рецепту, що робити свого? Я не знаю, що робити. Я вже казав в програмі одній 2 роки тому, що ми реально проживаємо період, його треба чуть не кожен день в блокнотик записувати для історії майбутньої, тому що настільки насиченість подій велика. Це зараз не про музику говорю, а про ситуацію в державі і в світі. Настільки насиченість, щільність подій, наскільки ми живемо в такий час змін, досить важкий, але разом з тим дуже цікавий своєю, по своїй суті. І я бачу 2 шляхи. Або якось перекроють цю геополітичну карту мирним шляхом, а її, то, що її будуть кроїти, це однозначно, це вже, в принципі, зрозуміло і неозброєним оком навіть видно. Або і це не тільки в Україні, до речі. Так, геополітично, це в світі, світу. Я Україну не беру без відриву від світу, тому що ми є частиною глобального світу, ми є взагалі транзитна країна, ми не є якась там, знаєш, в закутку десь з своїми ресурсами. У нас все на транзиті побудовано. І, власне, або мирно, або це буде перекроюватися, власне, з кров'ю, і Близький Схід лихорадить, і це може статися все і в Європі. Нас чекають багато цікавих подій попереду. Єдиний рецепт для України і для кожного з нас – це, по-перше, оприділитися, хто ти і з ким ти, який прапор над тобою висить. Якби над тобою український прапор, чи ти там за мир, чи ти взагалі за руський мір. Тобто є ж такі люди багато, в Дніпропетровську, я, до речі... В Дніпрі вже. В Дніпрі, да, я, до речі, нікого там не таврую, там, да, я не осуджую. В цьому плані в мене є своя позиція, в когось є своя позиція, але от для початку оприділитися, з ким ти і хто ти. От. А далі робити максимально якісно все для того, щоб той світ, в якому ти хочеш бути, в якому ти хочеш жити завтра, щоб він як мінімум не посипався, як максимум закріплювався. Якщо ти журналіст, роби свою справу гарно, будь об'єктивним. Якщо ти музикант, старайся, твори, давай хороші. Не бреши, принаймні. Не бреши, да, будь чесним, давай смисли нові. Мама твоя в Америці, коли це все почалося в Україні, народилися діти твої, вона тобі не казала, приїжджайте? Слухай, ну, насправді, в мене не лише мама в Америці. В мене, по суті, якби з... Півродини в Америці. У мене двоюрідний брат, сестра, моя тітка, дядя, мати, відчим. Тобто є прикриття там, ну, десь? По суті, там і бабуся вже скоро буде. Залишиться тут я з батьком, і з його дружиною, і родина по мамі. От, тому там не те, що прикриття, якби, по суті, для мене Америка відкрита. І немає взагалі ніяких проблем з тим, щоб відірватися з України і залишитися там. В досить нормальному положенні. Для мене Америка це не є, ну, це, звичайно, початок з нуля всього, але там є хороший фундамент, на щастя, і ідеологічний, і фінансовий, і всілякий. Але я ніколи не розглядав свого майбутнього там. Я якийсь в цьому фаталіст, в цьому плані, певно, що якщо, от, скажімо так, творець чи природа проявила мене от в цих батьків тут, в цьому місті, значить,
мабуть, я щось маю от встигнути зробити саме тут. Тому що в глобальному світі, по суті, перемістити свою тушку в якусь іншу частину тіла – це не є проблема наразі. Ти можеш навіть бути фізично тут, а жити десь думками на Гоа, як живе там дуже багато людей, там, і говорити про буддийську філософію, і сповідувати якісь ті ідеї, і бути не тут. Да? Взагалі можна піти в астрал якийсь. Та, от, а можна, і наприклад, та, там, можна жити на Гоа, програмувати десь на американський Microsoft, да? Можна там, ну, тобто в глобальному світі немає проблеми якби фізично переміститися десь, але бути корисним хочеться власне саме тут і встигнути зробити все те, що я маю зробити, і в музичному плані, і як громадянин саме тут. Ні, я тебе не виганяю, ти не подумай. От, тому, знаєш, якби Америка Америкою. Якщо бути відвертим, то от не виходить і полетіти, і погостювати поки що толком. Тобто ми були от минулого року по вагомій причині, ми робили виставку «Ukraine Exists» в штаб-квартирі ООН. І, власне, через те в мене вийшло трошки там побути з мамою поруч, з близькими, з рідними там Америки, крім того, монтуючи виставку в штаб-квартирі ООН. Цього року ми хотіли вилетіти з дітьми, і у нас не вийшло то зробити, знову ж таки, через справи, тому що дуже насичений графік, у нас, по суті, відпочинку як такого і не було. Якщо ти фаталіст, то ти, мабуть, віриш, що те, що не робиться, це найкраще, правда? 100%. Все, що стається, у мене навіть пісня. В пісні текст, альбом «Сонце» ми от випустили 9 грудня, і там є одна така пісня, називається «Ми». І там все завжди йде так, як треба, навіть колись щось йде не так. Тобто я в цьому плані дуже… Хоча, звичайно, ніхто не віднімає от переживань, відчуттів, болю і якби жалю, що чомусь щось не сталося, а чомусь сталося не так, як ти хотів. І ми не роботи, знаєш, тобто все одно ти жалкуєш. Ну, якісь є якісь рефлексії, але потім, коли звісно. Ти себе береш себе в руки, якби видихаєш пар повільно і починаєш розставляти все на свої місця, то воно і стає якби так, що все стається так, як має бути, і люди приходять ті, які потрібно, і ідеї в голову приходять, і навколо тебе ситуація розвивається виключно для того, щоб дивитися, як ти будеш реагувати на твою реакцію, на кожну нову подію, на кожну нову завдання життєве, яке перед тобою стоїть. Є якась річ, про яку ти, ну, от справді жалкуєш, що тобі не вдалося за ці 3 роки зробити? Mm-hmm. Що ти її позбавився, наприклад? Якоїсь можливості. Чи нема такого? Ні, немає. А є якась річ, за яку ти вдячний цим подіям? Діти. Я вдячний цим 3 рокам, останнім 4 рокам за те, що в мене є двоє синів. О, тобто це саме визначні події в моєму житті. І я так завжди кажу, що навіть якщо, не дай Бог, тут буде війна велика, тобто ми, великі мужики, лишимося тут, а дітей я буду вивозити звідти в Америку або десь в Європу. Я не хочу, щоб вони приймали в цьому участь, тому що це є найбільша моя цінність. Ну і моя дружина, звичайно. Угу. От, а стосовно того, що сталося, там, окрім народження 2 дітей, якісь визначні події, за які я радий, ну не знаю. Люди, яких зустрів. От, я зрозумів, що я досить не схильний вірити в людей. За цих 4 роки я повірив у людей більше. Цинізму менше стало? Менше тобі? Стало цинізму. Хоча я внутрішній цинік іноді буває дуже сильний. Хоча такий, знаєш, ніби якби по ідеї маю бути романтиком, хоча я ним і є в чомусь, але іноді такий цинізм у мене вистрілює аж самому страшно. Ну, але от менше, знаєш. Ну, хай вон так в холосту вистрілює. Так, менше, коли ти бачиш, як люди реагують, як люди емпатію проявляють, як люди допомагають, як люди об'єднуються заради того, щоб рятувати когось, заради того, щоб втримати щось, Україну, втримати заради ідеї. Яка жертовність. Так, і ти починаєш вірити в людей, звичайно. Це за 4 роки. Коли це проявляється? Коли є складнощі якісь, коли є якісь проблеми і труднощі, і коли люди їх долають, тоді нутро людське проявляється. І воно насправді у нас в українців дуже сильно. Мовного питання. Ти цинік чи ні? Квоти, мовне питання. Зараз говорять, мовні інспектори будуть. Ні, я теж переконаний. Я можу доказувати якби, з п'яною во рту, що мова – це є стратегічний якби, інструмент, це є стратегічна зброя будь-якого народу. І мову мусимо берегти. Не знаю, мабуть, сильніше, ніж золотовалютні наші резерви. Мабуть, сильніше всього треба берегти мову. Навколо неї мусять бути
якісь певні героїчні легенди і міфи щодо постаті українця. І це все ми мусимо пронести для нових поколінь. Але я не та людина, яка росла в середовищі такому квасного патріотизму. Я є, по суті, своїй космополітичний. Я є, по суті, своїй дуже толерантна людина. І тому я поважаю культури інші. Я поважаю оцей глобалізм, який перемішує всіх нас у світі, знаєш, і ми беремо щось один від одного, і від цього нікуди не дітись. Тобто ти людина світу, але ти українець. Але я українець, я ідентифікую себе як українець, і я готовий в силу своїх можливостей відстоювати. Ти знаєш, от навіть для прикладу, ще десь у 12-му, в 11-му році я в побуті в Києві, звертаючись до незнайомих людей, наприклад, купуючи якісь речі там, чи продукти, чи замовляючи якісь послуги, я використовував російську мову. Тому що Київ, він російськомовний здебільшого. В якийсь момент я зловив себе на тому, що я перемкнувся і звертаюсь до людей незнайомих українською мовою і до тих знайомих, з якими я можу спілкуватися вільно українською мовою, так само почав звертатися українською мовою. Потім, але це не було самонасильне. Ні, ні. Само? Ні. Це було якби органічно. Пішло. Плюс от з дитиною я спілкуюся українською мовою з Романом. Марко ще не говорить, але з Романом я спілкую українською. Він зі мною говорить українською, тобто він уже двомовний. Цьому скільки? Старшому? Так. Ну от скоро буде 4 роки. От він вже двомовний. Тобто я хочу, щоб він ще англійську вивчив гарно. Mm-hmm. Непогано було якби іврит і китайську. Але от я зловив себе на тому, що власне цінність мови, вона і власне є і в тому, наскільки її використовують люди в побуті. І наскільки нею користуються, так само, як цінність грошей, власне. Будь-яка валюта, вона має свою value від того, що вона в обіході. Нема валюти в обіході, це просто бумажки. Немає цінностей, за які ти можеш з неї придбати. Все, вона нічого в собі не несе. Тому мовне питання для мене, воно є важливим. Але мовні інспектори нам допоможуть. Але я не думаю, що мова – це є той інструмент, який можна в ліберальному світі насильницько насаджувати. Якби у нас була диктатура, то ми б говорили зараз би по-іншому. І я б, мабуть, вів би якусь іншу риторику. У нас демократія. А в демократії і в капіталізмі працюють зовсім інші інструменти. Ну, ти ж не людина диктатури, в принципі. Ні, абсолютно. Ні. Я думаю, що ти не зміг би там в армії, наприклад, насильство над собою. Ну, мені приходилося, але це все, знаєш, це все насильство над собою. Я не є така. Але от якщо ми кажемо, наприклад, про там, своїх противників, да, як ситуація з мовою у них відбувається, то ну, вони історично її насаджували. Наприклад, російська мова – це була історична експансія десятки років. Так само, як експансія англійської мови по всьому світі. Вони завойовували колонії і там, по суті, силовим методом насаджували мову. У нас інша трошки ситуація. У нас плюралізм думок, у нас громадянське суспільство, демократія. Ми все обговорюємо, да, ми все обговорюємо, всі один одного критикуємо. І якби, у нас треба тренди запускати. У нас треба трошки по-іншому працювати. От я за те, щоб цей мовний тренд, щоб українська мова стала в тренді, щоб це було модно. От як тільки стане це модно, як тільки ти можеш розуміти, що ти отримуєш повагу від суспільства, коли спілкуєшся українською мовою, як ти розумієш, ти якісь преференції отримуєш, і в принципі ти якби в респекті, то люди почнуть користуватися нею краще. І ми, як рольові моделі, от навіть зараз спілкуючись українською мовою, так само робимо певний свій вклад. Те, що нас дивляться, і потім десь свідомо чи не підсвідомо, вони можуть калькувати потім якби нашу модель поведінки. Тому я от за такий за таку українізацію, коли люди публічні, коли кращі люди України почнуть вживати її. Якби, Оксамитова українізація. Така бархатна, як російською мовою, все правильно. Плюшева. Плюшева, так. Тому я за таке, але, звичайно, вона менш ефективна, ніж якби це була така, знаєш, жорстка. Але, ну, маємо те, що маємо, значить. Так класно, що ти набагато більше, ніж лідер гурту «Антитіла». Ми про «Антитіла» майже і не говорили сьогодні. Давай все-таки скажемо, що зараз у «Антитіл» відбувається. Ну, в нормальних інтерв'ю це звучить, які у вас творчі плани, а ми так скажемо, що у вас відбувається зараз. Відбувається от тур, 40 міст. В кожне місто, в кожен обласний центр приїдемо навіть в такі міста, які ми раніше не їздили, там Сєвєродонецьк, Маріуполь, Лисичанськ, Краматорськ. Вперше. Да, це вперше міста сходу України, плюс деякі районні центри.
Могли б і більше, якби зробити. Багато міст виключили, тому що ми минулого року в них були, багато районних центрів. І просто ми так, щоб не набридати. Зашиваємося просто, тому що є досить стислі терміни, треба встигнути за 2 місяці. Це є вже така класика. До Пасхи треба від'їздити весь тур, бо починається Пасха, і ну, люди перестають ходити на концерти, і це треба враховувати, тому що коли ти приїжджаєш в місто якесь, а якби все місто виїхало десь в село, там, да, до родичів, ну, на пасхальні свята, то всі ображаються потім. А чого ж ви приїхали власне, в такий час, в такий незручний? Тому от у нас завжди до Пасхи ми маємо завершити свої тури. Це, по суті, відрізок часу, він завжди майже один і такий самий. Ну, плюс-мінус Пасха змінчується, там, колись вона раніше, колись пізніше починається, але десь от 14 лютого і до якогось моменту весни ми маємо всунути там, минулого року це було там 26 місць, здається, минулого року щось біля 30, цього року біля 40 вже міст. Ну, Україна найбільша держава в Європі, тому, да, міст, тому міст багато. Вистачить, ну, плюс, що там одне місто в Білорусі, декілька міст в, на іншому, на американському там, континенті. Ага. І, власне, це наші найближчі. Ну, це от, те, що відбувається вже, по суті, наразі. Зараз. Да, ми їдемо, веземо альбом «Сонце», який ми презентували 9 грудня. Альбом, в який увійшли композиції там «Наш переспів, люди як кораблі», увійшли саундтрек до фільму «Одинак», увійшла пісня «Танцюй», яку ми презентували от, восени. Увійшло ще 6 абсолютно свіжих нових композицій. Я думаю, що на момент виходу передачі вже буде в ефірі пісня «Дунай», яку ми представимо от уже. І, власне, з цими композиціями їдемо по країні. Це буде велике шоу, ми веземо всюди світло, звук, приїдемо в Дніпропетровськ так само. От 18 березня всіх запрошую в одному з клубів живої музики будемо виступати. Ви пишете для кіно, зіграти в кіно? Ой, не знаю, мені важко такі експерименти вступати, тому що це треба, по-перше, багато часу витратити на акторську майстерність, це треба підійти серйозно. Для мене це, мабуть, з півроку рік треба займатися. Ну, ти можеш зіграти камео самого себе? Не пропонували? Ти знаєш, в мене якийсь, знаєш, такий тумблер перемикається, як мені пишеш, камера. Співати я можу, знаєш, щось мовчки грати можу, а коли якісь треба монологи казати, я об'єктивно себе зі сторони дивлюсь, краще. Нічого, нормальні сьогодні були монологи, класні дуже. Ну, знаєш, були пару разів, мене вимушено просто, коли ми ще співпрацювали з продюсерським центром, мене вимушено на декілька проб засунули. От, і це було... І що було? Включите, виключите? Постой, ти куди? От знаєш, такі кіно, я дуже погано грав. Ти більше імпровізатор? Ну, ти розумієш, я такий, який я є. Тобто мені дуже важко грати ролі певні, які не резонують зі мною. Непритаманні. Тобто, непритаманні мені. Це треба акторське мистецтво, знаєш, от вживатись в якусь іншу оболонку, це треба навчитися. А ти читаєш сину на різні голоси, наприклад? І того прийшов, ведмеди. Так. Ну, це ж кумедно виглядає, знаєш. Да. Ну, можливо, якусь комедію міг би зіграти, ну, щось драматичне. Тому багато було варіантів, типу, спробувати себе. Я не хочу, поки я там остаточно не готовий до цього, типу, знаєш, от треба наважитися і присвятити себе тому. Витратити там рік життя, і, можливо, десь тоді колись я щось зіграю, і десь так, щоб то не смішно виглядало. От. А так, поки що будемо займатися тим, чим я займаюся, співати. І грати на сцені, якби проживати ролі на сцені ті, які є в наших піснях. А там так само, кожна пісня – це якась своя емоція. От мені то ближче, то органічно зі мною. Внутрішній цинік, зовнішній романтик. А воно все, от, наприклад, у нас є пісня «Ярмо». Там все намішано, і цинізм, і самоіронія, і романтизм якийсь. Воно все в одному флаконі. Але головне, ми сьогодні визначили твою роль – це тато. Так. Дякую тобі, що ти такий, який є. Насправді ми нічого не вирізаємо, але нічого такого страшного, по-моєму, ми сьогодні не сказали, за що фанати б сказали би не кул. Це був Тарас Тополя, лідер гурту «Антитіла» і людина набагато більша за свій гурт, мабуть, сам собі гурт, але без гурту він сьогодні нікуди. І, звісно, він молодий, класний тато. Дякую вам за увагу. Залишайтеся з 9-м каналом. До побачення.